Електромобілі вже давно перестали бути рідкістю на дорогах. Щороку їх стає все більше, конкуренція між виробниками зростає, а от попит, навпаки, починає трохи охолоджуватися. І ось головне питання для автовиробників – як зацікавити покупця, коли новинок і так хоч відбавляй. У Європі ситуація, здавалось би, стабільна. Презентації проходять розмірено, без надмірного шуму, а більшість нових моделей, орієнтованих на пересічного водія, не пропонують нічого екстремального, ні надпотужних силових установок, ні великих батарей. Та й особливих сюрпризів тут чекати не доводиться. А от у Китаї зовсім інша історія. Там зараз справжня битва за покупця. Причому б'ються не лише місцеві бренди. Навіть визнаним світовим гігантам доводиться неабияк постаратися, щоб вибороти своє місце під сонцем. Більше того, дедалі частіше саме Китай стає майданчиком для гучних прем'єр, які згодом виходять на глобальний ринок. Згадайте хоча б останні презентації від Lexus або Mazda, і стане зрозуміло, про що йдеться. Та щоб зацікавити китайську аудиторію, одного лише імені бренду замало. Потрібно здивувати. Саме це і намагається зробити Hyundai зі своїм новим електричним кросовером Elexio. Щоб підігріти інтерес, корейці влаштували серію відкритих заходів. Кілька тестових зразків Elexio пройшли публічні випробування на очах десятків журналістів. І варто сказати, автомобіль показав себе гідно. Тут і сучасна 800-вольтова електрична архітектура, і серйозний рівень безпеки, який виробник демонстрував без жодних побоювань. Але найбільша інтрига – це, мабуть, ціна. За попередньою інформацією, Elexio коштуватиме від 14 до 21 тисячі доларів. Для кросовера з такими технологіями та ім'ям це, погодьтеся, більш ніж приваблива пропозиція. Щоб розібратися, з чим маємо справу, варто почати з головного. Hyundai Elexio створений на сучасній глобальній платформі eGMP, тій самій, що лежить в основі останніх електромобілів Hyundai та Kia. Але цього разу автомобіль став результатом співпраці корейського автовиробника та китайського бренду BAIC. Модель пропонуватиметься у двох версіях – з переднім приводом та повним приводом. У базовій модифікації один електромотор на 218 кінських сил, а повнопривідна версія має додатковий задній мотор потужністю 100 сил. Разом вони видають 312 сил потужності. Обидві моделі мають однакову максимальну швидкість – 185 км на годину. Живиться Elexio від літій-залізофосфатної батареї, яку постачає FinDreams, дочірня компанія BYD. Орієнтовний запас ходу складає до 700 км за оптимістичним китайським циклом CLTC. Але про точну ємність батареї виробник поки що мовчить. Ще один важливий нюанс – це 800-вольтова архітектура, яка дозволяє значно скоротити час зарядки. 27 хвилин на швидкісній зарядній станції і акумулятор поповнений на 80%. У Hyundai запевняють, що Elexio пройшов серйозну перевірку на витривалість. Машина загалом проїхала 1,2 мільйона кілометрів, що приблизно відповідає 10 рокам звичайної експлуатації. Під час демонстраційних випробувань новий кросовер демонстрував хорошу стійкість і стабільність на дорозі. При високих швидкостях понад 180 км на годину автомобіль показав низький рівень шуму в салоні та мінімальні вібрації. У таких складних тестах, як лосиний тест, слалом та вплив бокового вітру, а також при їзді по снігу, гравію та вибоїнам, кросовер впевнено тримається на дорозі завдяки добре налаштованій підвісці. Вона м'яко та комфортно відпрацьовує нерівності, не створюючи дискомфорту для пасажирів. Хоча детальна інформація про тип підвіски не розголошується. Особливо роботу підвіски помітно при проходженні вибоїн та гравійних ділянок. Підвіска передньої частини автомобіля працює плавно та злагоджено. В екстремальних умовах, таких як сильний бічний вітер та слизька дорога, кузов та шасі зберігають стійкість та гарне щеплення з дорогою. Elexio також впорався і з лосиним тестом на швидкості 80 км на годину, а в слалом-тесті крен кузова практично непомітний. Все це, як каже виробник, завдяки точному налаштуванню кермового управління.
У лабораторних умовах батарея та високовольтна архітектура пройшли ряд тестів при низьких температурах експлуатації. Так, за температури мінус 30 градусів по Цельсію Hyundai Elexio не просто завівся, він з легкістю пройшов екстремальний режим прогріву під час зарядки. Це означає, що взимку власники можуть не перейматися про продуктивність батареї та ефективність зарядки. При цьому запас ходу після 9-ї години безперервної роботи електромотора при мінус 7 градусах скоротився всього на 39%, що для таких умов гарний результат. І хоча заявлені характеристики доволі високі, Hyundai нагадала, що в основі машини безпека. Її кузов виконаний на 77,5% з високоміцної сталі. Стійки А та Б – це 5-шарова конструкція з подвійними шарами сталі міцністю 1500 МПа, що створює захисний щит для салону. У випробуванні з лобовим ударом на швидкості 64 км на годину конструкція витримала удар. Спрацювали подушки безпеки, двері відчинилися, а електрична система безпеки залишилася стабільною. Ще один важливий момент – захист акумулятора. 8 горизонтальних та 7 вертикальних елементів утворюють міцний сталевий каркас. У тесті на бічний удар на швидкості 32 км на годину пошкодження виявилися набагато меншими, ніж це зазвичай буває. Новинка відноситься до класу компактних кросоверів з розмірами 4600 15 мм у довжину, 1875 у ширину, 1675 у висоту при колісній базі 2750 мм. Споряджена маса варіюється від 1880 до 2180 кг залежно від версії. У компанії запевняють, що салон кросовера вийде досить просторий. Однак поки рано робити остаточні висновки, Hyundai оприлюднила лише кілька деталей інтер'єру у невеликому відео. Як видно, оформлення буде мінімалістичним, без звичних кнопок на передній панелі, натомість особливо виділяється великий 27-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 4К. Він працюватиме на базі потужного процесора Qualcomm 8295P. На борту будуть доступні всі знайомі функції – онлайн-навігація, розважальні системи, підключення смартфона, оновлення по повітрю та голосове керування. На кермі встановлені підрульові перемикачі, які дозволяють водієві регулювати рівень рекуперації енергії. Центральна консоль отримала двозонну бездротову зарядку для смартфонів, а в салоні передбачено багато місць для зберігання речей, аж 29 відсіків та висувний бокс. Для любителів розумних функцій система допомоги при керуванні рівня 2+, запропонує не лише високошвидкісну навігацію, а й міські режими, а функція пам'яті паркування забезпечить додатковий комфорт. Взагалі Elexio відрізняється від інших електромобілів бренду. Спереду – ефектні матричні фари з 8 квадратними кристалами, що трохи нагадують фари Bugatti. Під ними – світлова смуга, яка здалеку виглядає як єдина лінія, а зблизька складається з безлічі точкових елементів. Усе це доповнюють активні повітрозабірники. В профіль привертає увагу плаваючий дах, скошена задня стійка та короткий передній звис, а приховані ручки доповнюють дизайн. Ззаду – наскрізні ліхтарі у стилі передніх та бампер, що підкреслює спортивний образ. Автомобіль пропонуватиметься з колісними дисками на 18 або 20 дюймів зі складним візерунком. Hyundai вже анонсувала, що новий Elexio з'явиться у продажу в Китаї вже цього вересня. Попередні ціни виглядають дуже привабливо – від 14 до 21 тисячі доларів. Що стосується інших ринків, поки що конкретної інформації немає. Цей кросовер створений насамперед для китайського ринку. Але якщо модель добре приймуть, є шанси побачити його і в інших країнах. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки.
Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!